наступаючи нас новим роком. Він все ближче від нас, крок за кроком. Тож бажаємо вам у новому році подивитися щастю в очі. Свою удачу в руки спіймати і міцно тримати, не відпускати. Здоров'я міцного бажаю усім, хай радісний настрій приходить ваш дім. Кохати бажаємо, коханими бути, про все погане навіки забути. У кого в серці розчарування, нехай прийде завжди кохання. Щоб розумілися, діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями, хвороби хай зникнуть, хай зникне все зле, надія хай завжди у вас в серці живе. Щоб гарно вам усім жилося, і все задумане збулося, хай вас Бог благословить. Знову